Місто в місті. На Левандівці мешканець одного з будинків створив на своєму подвір'ї справжнє казкове містечко. Тут і львівська архітектура, і вигадані пейзажі автора, і всюди українські мотиви. Юрію Антоновичу 81 рік. Проте сили і натхнення в такому віці чоловік не втратив і кілька років тому почав розфарбовувати подвір'я. Моя жінка мене не дуже піддержує. Чесне слово. Я їй кажу, дивись, Галя, як я це зробив. Кому це потрібно? Я сміюся. Я кажу людям, дітям, внукам. Почалося все з одного вікна. Без художньої освіти, але з великим завзяттям чоловік узявся до справи. Згодом у пана Юрія з'явився задум намалювати львівські пейзажі на фасаді будинку. Для цього надихався відомими львівськими спорудами. Я потім пішов з змалював я. На тому приніс його сюди, зробив в масштабі і почав його, так сказати, викладати на стіну. Допомагає панові Юрію сусідка Марія. Вона ж і посадила квіти коло казкового містечка. Мені дуже сподобалося. То є наше старовинне, то є наше львівське, то є наше українське, в першу чергу. З часом тут з'явилися маленькі будиночки і паркани. Є справжня глинянська вежа з площі Митної, а навколо вікон намальована вежа Корняк та ратуша, ліхтар із площі Ринок, старі герби Львова. Я дуже вдячний Юрію Антоновичу, що він тут гарно так зробив. Йдемо, живемо і так аж любов дивитися на то. До двора місцеві мешканці ставляться з повагою, навіть наймолодші. Подобається нам, дуже гарний. Ну, нам подобаємось, ми хочемо зберегти. Казкове містечко під вікнами Юрій Антонович створив із підручних матеріалів. Щось шукав просто на подвір'ї, щось давали сусіди. До зими хоче продовжити художні роботи, але немає коштів. А я би ще робив би ще. Ну, опять в тупік нема з чого. Але надіюсь, що буду, найду, хтось люди дадуть і буду далі продовжувати. Тож усі охочі допомогти дідусеві можуть завітати до казкового двора на Широкій 94. Митцеві потрібні перш за все дерев'яні брусочки і фарби, а також кошти, аби створювати нові фігури. Софія Трощук, Роман Миленький, Західнет, новини.